Добрий день, мене звуть Семен. Сьогодні я покажу, як абсолютно безплатно зробити безкоштовну оцінку нерухомості через автоматичний сервіс Фонду державного майна. Щоб зробити оцінку майна онлайн, необхідно спочатку мати електронний цифровий підпис. Його зручно зробити онлайн у Дії або у додатку банка. За посиланням в описі під відео зайдіть на сервіс Фонду державного майна та увійдіть в особистий кабінет. Натискаємо «Довідки про оцінку майна», «Нова довідка», вносимо інформацію про об'єкт, від ваших даних буде залежати вартість оцінки. Зберігаємо та відправляємо у Фонд держмайна. В результаті пошуку відразу з'явиться вже готова оцінка. Нажимаємо «Друк». Відкривається оцінка, зберігаємо її та використовуємо за призначенням. Якщо ви не згодні з результатом, то можете звернутися до професійного оцінювача. Підтримуйте, будь ласка, це відео лайком та записуйтесь на безкоштовну консультацію в описі під відео.